Ми, українці, за влучним висловлюванням Ліни Костенко, дивна-придивна нація. Живемо спровіку на цій землі, а свою незалежну державу будуємо аж дотепер. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про найголовніші події дня дивіться вже за мить. Мабуть, кожен із нас прагне, аби відключення світла відійшли у минуле, а війна закінчилася перемогою України. У цьому напрямку рухаються у Верховній Раді, де триває робота над законопроєктами, які поліпшать ситуацію в енергетичній сфері країни. Деталі у наступному матеріалі. Останнім часом ситуація в енергетичній сфері України суттєво покращилася. Багато в чому тут заслуга і альтернативних джерел електропостачання, сонячних та вітрових станцій. Однак важливим чинником також є і законодавча робота, яку проводять у Верховній Раді. Прогресом у цій галузі поділився народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. На своїй сторінці він зазначив: «Разом з колегами з Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ працюємо над законопроєктами, які сприятимуть розвитку потужностей альтернативної генерації електроенергії. В умовах війни це дуже важливо, бо зменшить негативні наслідки ворожих обстрілів об'єктів критичної інфраструктури, а також сприятиме тому, щоб було менше відключень електрики. Україна сильна, вона вистоїть перед усіма труднощами і негараздами. Українська нація обов'язково переможе». Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Напередодні Дня медичного працівника, який відзначають 27 липня, вітаємо всіх причетних із професійним святом. А разом із цим повідомляємо про позитивні зміни в декількох лікарнях міста. Увага на екран! Медичну галузь у Кременчуці шанують і розбудовують. Про це говорять відремонтовані приміщення та сучасне обладнання, як от у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Там вже завершили свою роботу будівельники. У новому приміщенні встановили комплекс вищого класу – ангіограф, який вже незабаром почне працювати. Про його необхідність і функціональність годі й говорити. Так, набагато легше, набагато ефективніше, плюс на цьому апараті планується робити не тільки коронарографія, а інтервенція на гострих інсультах. Також за допомогою цього апарату ще можуть працювати урологи і гінекологи, це дебалізація матки простати. Плюс за допомогою цього ж апарату ще будемо оперувати на периферичних артеріях. Це дуже потужний ангіограф, який дозволить в руках професіоналів забезпечити гарний результат. Апарат надала держава, за що ми щиро дякуємо Міністерству охорони здоров'я. А ремонт приміщення, установку та закупівлю додаткового обладнання профінансували вже з місцевого бюджету. Крок за кроком медицина Кременчука стає все кращою. Ми робимо це для кременчужан, робимо все для того, щоб сучасною була кременчуцька медицина. Щоб у дівчат, які мають золоті руки, які мають досвід уже роботи з таким обладнанням, це обладнання було не в Києві, в клініці, куди треба їхати кременчужанам, а було в Кременчуці. Було доступне і за направленнями відповідно наших і сімейних лікарів вони могли приходити до лікарні, до фахових спеціалістів, які в разі потреби швидко б реагували на ті чи інші виклики. Даний ангіограф був виділений державою на програму по боротьбі з інсультами. Взагалі-то цей апарат буде направлений першочергово на надання допомоги хворим, у яких ішемічні інсульти. Тобто за допомогою даного обладнання можна проводити тромбоекстракцію. Це в першу чергу. Але це обладнання може виконувати функцію як для нейрохірургії, неврології, так і для кардіології та судинних пацієнтів. Також у лікарні Кременчуцька триває ремонт приміщення під МРТ. Голі цегляні стіни, стовпи, пилюки. Важко уявити, що вже за декілька місяців там буде охайне і сучасне відділення. Так само з нуля починали робити і приміщення під ангіограф, який вже незабаром зможе рятувати життя кременчужанам. Завершується ремонт і в терапевтичному відділенні першої міської лікарні імені Богаєвського. Умови створені за найвищими стандартами. Комфортабельні палати з окремими санвузлами, підлога з підігрівом, кондиціонери та багато іншого. І нехай ремонт був досить тривалим, проте результат виправдав усі сподівання. Вимушені були працювати в дещо стіснених умовах, доводилося працювати не так, як хотілося б, щоб не в кожного був кабінет, не вистачало палат десь були навіть ситуації, коли пацієнтам доводилося певний час чекати прийому лікаря в коридорі, але це було того варте. Ми маємо зараз чудове відділення, чудові умови для одужання наших пацієнтів. Це відділення створено по сучасному ДБМ, яке має
майже прийнятий минулого року. Кожна палата, вона розрахована на два пацієнта. Кожна палата має свій санвузол. Кожне місце, ліжко-місце має підведений кисень індивідуально. Ми знаємо, як ми пережили тяжкий ковід. Тепер у нас до кожного ліжка є підведений кисень. Велика подяка усім будівельникам, які доклали руку до створення таких гарних умов у кременчуцьких лікарнях. І а вже ж напередодні свята вітаємо всіх медиків. Із нагоди їхнього професійного свята у міському палаці культури провели урочистості. Нагородили лікарів та медсестер, показали святкову програму з піснями і танцями, а також теплими словами порадували наших янголів-охоронців у білих халатах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Фахівці Кременчуцького ЦНАП постійно працюють над покращенням свого сервісу та розширенням кількості послуг, які вони надають. Про оновлення в їхній роботі, які вже функціонують, дивіться наш сюжет. Від сьогодні до переліку послуг, які можна отримати у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг, додані ще дві нові. Це послуги видача довідки про перебування або неперебування на обліку у статусі безробітного у центрі зайнятості і послуга видача довідки про нарахування допомоги по безробіттю. Ця послуга екстериторіальна, тобто людина, яка зареєстрована будь-де в Україні, але знаходиться зараз у місті Кременчуці, може звернутися до адміністратора центру надання адміністративних послуг з відповідною довідкою про те, що людина перебуває або не перебуває, і також про нарахування з центру зайнятості. Окрім цього, якщо до соціальної послуги, яка надається в ЦНАПі, необхідно долучити цю довідку, її можна замовити у тому ж місці. Також у ЦНАП незабаром з'явиться можливість консультації безпосередньо з представниками центру зайнятості. Від наступної середи в центральному офісі будуть представники Кременчуцької філії Полтавського центру, обласного центру зайнятості, сидіти також і надавати поки що тільки консультаційні послуги, але в подальшому вони будуть підключені до свого реєстру і перелік тих послуг, які надаватись будуть в ЦНАПах, але безпосередньо представниками, буде досить широкий. Такий прийом відбуватиметься щосереди з 9 до 12 години в головному офісі ЦНАП у Кременчуці по вулиці Покровська, 14. Нагадаємо, що записатися в чергу до центру надання адміністративних послуг можна як офлайн, так і онлайн, скориставшись ботом у Telegram та Viber, а також через сайт. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Міська влада протягом довгого часу виступає проти незаконних тарифів Полтава Теплоенерго. Постійно вимагає їх коригування в бік зменшення. Однак набагато швидшим шляхом для кожного є індивідуальний позов до суду. Допомагати людям із цим безкоштовно буде спеціаліст юридичного департаменту виконкому. Коли та де прийматиме, дізнаєтеся прямо зараз. Із 1 серпня на доручення міського голови Віталія Малецького відкривається пункт допомоги кременчужанам у боротьбі з Полтава Теплоенерго. Він знаходитиметься на першому поверсі виконкому. Кваліфікований юрист надаватиме всім охочим консультації щодо подання позовних заяв на Полтава Теплоенерго. Кожен кременчужанин, незалежно від того, сплачували вони за спожите тепло в 2022-2023 році, чи не сплачували відповідні кошти, має можливість захистити свої інтереси в суді. Задля цього і відкривається відповідний пункт. В цьому пункті буде знаходитись фаховий юрист, який надасть будь-яку тематичну чи юридичну допомогу в підготовці позовної заяви, в підготовці пакету документів для пред'явлення відповідного позову до суду та надасть фахову юридичну підтримку в питанні захисту своїх інтересів в суді. Уже є випадки, коли кременчужани вигравали судові процеси. Як результат, Полтава Теплоенерго зобов'язали здійснити перерахунок та повернути людям гроші, які ті переплатили через незаконні тарифи. Всі охочі відстоювати свої права можуть скористатись безкоштовними послугами юриста виконкому. Графік роботи з понеділка по четвер із 8 до 17 години, у п'ятницю до 16, обід з 12 до 13.00. Із собою мати пакет документів. Всі бажаючі, маючи при собі оригінал паспорту, коду, правоустановчі документи, квитанцію щодо нарахування чи сплати за спожите тепло в період з 22 по 24 рік,
Прохаємо підходити на перший поверх приміщення міського конкому за адресою Площа Перемоги, 2, задля того, щоб юристи міського конкому допомогли сформувати пакет документів позовної заяви для пред'явлення її до суду. Попереднього запису немає. Прийом відбуватиметься у порядку живої черги. Жодних зборів чи інших коштів стягуватись не буде. Все абсолютно безкоштовно. Для тих, хто планує самостійно готувати позов та звертатися до суду, ми підготували покрокову інструкцію, як це зробити. Переглянути її можна на YouTube-каналі «Кременчуцькі новини». Назву матеріалу бачите на екрані. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, «Кременчуцькі новини». Щочетверга молодіжний парламент Кременчука організовує парламент-кемп для дітей. Сьогодні на базі дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова провели спортивні естафети для малечі. Подробиці у наступному сюжеті. В рамках денного парламент-кемпу для дітей організували спортивну естафету, аби урізноманітнити їхнє життя у літній час. Естафети, майстер-класи та інші пізнавальні заходи в офісі молодіжного парламенту Кременчука проводять традиційно кожного четверга. Сьогодні ми займаємося зранку на естафетах на базі спортивної школи Кисельова. Ми проводили різноманітні естафети. Також сьогодні буде дуже насичена програма. Ми будемо займатися різними творчими майстер-класами, переглядати мультфільми, щоб активно і весело провести час влітку, оскільки це дуже важливо для дітей. Також ми будемо робити поробки для наших захисників, щоб їх підтримати. Діти не лише отримали масу задоволення, але й мали можливість продемонструвати свої найкращі здібності. Учасники естафет проявили неабияку швидкість, спритність та витривалість, змагаючись за перемогу у дружній атмосфері. Ми розважаємося з дітьми, трішечки займаємось спортом, трішечки розминкою, граємося, робимо так, щоб дітям зранку було більш весело. Можна сказати, пробуджуємо їх, заряджаємо настроєм і бажаємо їм гарного дня. Радіємо з того, що в них стільки енергії, сьогодні вони активні, як і ніколи, мабуть, тому що сьогодні трішечки прохолодно навіть. Активний відпочинок – важлива складова успішного розвитку молоді. Діти з задоволенням долучаються до різних активностей, які для них готують, та діляться позитивними враженнями і незабутніми емоціями. Ми грали в баскетбол, ми грали в хокей, і ми ще грали в футбол. Мені тут дуже сподобалось. Намагаюся четверга долучатися до таких заходів, тому що мені тут дуже подобається. Дуже весело. Вийшов закинути м'яч в кольце. Тут дуже весело. Буду завжди приходити. Організаторами заходу традиційно виступили Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, департамент молоді та спорту, департамент сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ляльковий дивосвіт. Саме таку назву має нова виставка у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, авторкою якої є Ірина Залюбовська. Що цікавого там можна побачити та дізнатися, дивіться вже за мить. Від сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї експонуються надцікаві експонати, а саме авторські ляльки відомої у місті письменниці, редакторки, ілюстраторки та майстрині рукоділля Ірини Залюбовської. Спочатку її серце було у полоні української літератури, а згодом там знайшлося місце і для ляличок неймовірної краси. Я полюбляю різні такі образи легендарні, як от, скажімо, царівна хвиля, принцеса Міранда. От мені подобаються такі якісь створіння плану міфології. От до минулого вишиваного Кременчука я виготовила, от там є дівчина щука за легендою Оксани Бойко. Подобається мені також створювати казки персонажів літературних творів. Коли був оголошено проєкт до ювілею Лесі Українки «Лісова пісня в ляльках», я виготовила майже 100% всіх персонажів, представлених у цій драмі феєрії. Народження нової лялечки – унікальний процес, адже кожна лялька є неповторною та має свій характер. Колекція Ірини налічує понад 50 найрізноманітніших красунь, які символізують героїв відомих літературних творів, країни Європи, а також рідну Україну. На кожній ярмарці наші благодійні присутні Ірині ляльки. Я зараз представляю, тримаю в руках конотопську відьмочку і дівчинку Веснянку. Вона виготовляє їх з любов'ю, діти їх реалізують. І ці кошти йдуть на допомогу нашим військовим.
Усі бажаючі дізнатися унікальну історію кожної ляльки, а також відчути їхню енергетику, яка надихає та зачаровує, можуть це зробити у Кременчуцькому краєзнавчому музеї за адресою вулиця Ігоря Сертюка, 2, з 9 ранку до 5:30 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Дякуємо всім нашим воїнам за влучність та силу. Дякуємо кожному і кожній, хто дбає про захист нашої держави, хто витримує ворожі атаки і показує незламність. Слава Україні!